Понял? Саме таким видом озброєння ми знищили так само один з ворожих танків. Що я можу сказати? Доволі ефективна штука. Побільше б такого озброєння, то ми б може швидше впорались з цією навалою. Трошки більше потрібен розрахунок, щоб його, якщо... Так, застосовується все, я ж кажу, і гелікоптери, і літаки, все застосовується. І фосфор, і запальні, і смерчі, і урагани, ну, вони нічим не брезгують працювати. Смерч, це ураган. Надіюсь, що скоро все закінчиться нашою перемогою. Так, да, я сразу казав, путь буде не близький. РШГ, ручна. Мы победим в любом случае. Просто какая будет цена? Просто чем больше нам поступает вооружение, тем меньше они начинают стрелять. То есть их склады БК подрывают, они в ответ толком не стреляют. Ну, последние дни тиховато по сравнению с тем, что было раньше. Який чайник? Кличь его сюди уже. Чайник, потому что...